Черкаси на порозі сміттєвої кризи. У деяких районах відходи не вивозять уже тиждень. Біля переповнених баків виростають гори з пакетів і пляшок. За останні кілька місяців обласний центр втретє опиняється в такій ситуації. Чому? З'ясовували наші кореспонденти. Цей переповнений бак у самому центрі Черкас. Відходи не вивозили більше тижня, кажуть місцеві жителі. Останні кілька днів люди змушені складати пакети біля сміттєвих баків. Ті вже завалені доверху. Через це навколишня територія буквально всіяна пляшками, папером, харчовими відходами та поліетиленом. Я не знаю, за що ми платимо службу чистоти. Нехай відраховують тоді, якщо така ситуація, немає машиною заїхати. Так машини їздять, а ніхто ж не забирає. І це ж не тільки тут, це ж по всьому місту так. Нещодавно цей майданчик також був переповнений, але тут уже побував сміттєвоз. Баки спорожніли, а те, що в них не вмістилося, тепер турбота місцевого двірника. Замість посипати обледенілі тротуари піском, Анатолій розгрібає завали сміття. Каже, на його території ще три таких майданчики, і роботи там не на один день. Якби вовремя вивозили, то не були б вони повинні. І не було б коло баків такого мусора, як зараз ви бачите. За вивезення сміття у місті відповідає місцеве комунальне підприємство «Служба чистоти». Власна техніка комунальників вийшла з ладу ще 7 років тому. Відтоді безпосереднім вивезенням непотребу займається субпідрядник – приватна столична фірма. До грудня минулого року проблем з приватниками не виникало, поки у тих різко не почали ламатися машини. У січні керівник фірми пообіцяв, що ситуація докорінно зміниться. 2-3 дні стабілізується, але ж відставання є. Тобто, якщо є відставання, 2-3 дні, так швидко, воно за тиждень тільки вирівнюється. Запалу у приватників вистачило лише на кілька тижнів. Із 7 необхідних сміттєвозів у Черкасах працює 2-3 машини, решта на ремонті. Цього разу зустрічатися з журналістами керівництво фірми не побажало. У мерії кажуть, за зрив термінів вивезення відходів приватників обов'язково оштрафують. Це прописано в договорі. Щоправда, після того, як місто саме розрахується з боргами перед фірмою. Через невідповідність законодавства і складність механізму перерахування коштів субсидій, які держава має перераховувати до міського бюджету, ми поки що не можемо повною мірою погасити заборгованість перед цим субпідрядником. Трохи більше 1 мільйона гривень. Приватники пообіцяли не доводити місто до сміттєвого колапсу. До Черкас зі столиці додатково мають приїхати ще 3 справних сміттєвози. Завали непотребу планують прибрати протягом тижня. Катерина Сирокова, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал Інтер.